Беру натхнення з навколишнього середовища, світу, не знаю, цікавлюся всім, щоб це відтворити в музиці. Коли я йду за хлібом, наприклад, мій артистизм мені допомагає. Помагає в тому, що до людей не завжди мені приємно посміхнутися, але я посміхаюся, тому що я того навчився. В житті те, що мене навчили там посміхатися на сцені, стукати, хлопати і так далі, мені допомагає. І допомагає спілкування з людьми, допомагає тим, що я вільніше себе почуваю з людьми, вільніше почуваю себе на сцені. Знаю, що я можу, що я вмію. Я думаю, що взагалі все в житті – це боротьба добра і зла. Ну і музика. Так само все відтворює.